Опанувати мистецтво малювання на воді, зіграти в легендарну японську гру «Го» та побачити найдавніші самурайські обладунки. Все це можна зробити у Києві. Нині тут триває фестиваль «Загадкова Японія», організований за підтримки японського посольства. Які ще таємниці Східної країни пропонують відвідувачам, розкаже Катерина Сривкова. Ось такий вигляд мають найдавніші самурайські обладунки. Їх називають монгольського типу, адже японці перейняли кращі ідеї у своїх ворогів. Після невдалої спроби вторгнення монголів обладунок має три шари. Металічні пластини, які гасять удар меча або ж топора. Многослойна кожа лакірована, яка гасить протикаючий, колющий удар або вистріл стріли. І плетені ткані різних сортов і матеріалів. Такі доспіхи підвіжні, підв'язані. Тобто можна скакати на лошаді, стріляти з них, кувиркатися, фехтувати всіми видами оружия. Щотижня тема фестивалю змінюється. Напередодні завершився тиждень самураїв. Следующая у нас неделя идет, это внутреннее японское искусство, традиции. Четвертая неделя у нас посвящена «Открытая Япония» называется, это бизнес, образование, туризм. П'ята у нас неділя посвячена фешн і поп-культура. Ірина вже майже 10 років захоплюється давнім східним мистецтвом малювання на воді – ебру. У Японії таку техніку називають сумінагаші. Традиційні – це були спочатку фони, патерни, з яких робили потім, фарбували папір і робили книги. Тобто це форзаці, обкладинки. Матеріали ми використовуємо ті, що й були раніше, натуральні пігменти, натуральні розчинники для води. Але малюємо вже різні малюнки будь-які. Дмитро навчає грати в легендарну японську гру «Го». Виникла вона понад 5000 років тому, втім і досі в неї грають по всьому світу. Правила прості – треба оточити камінцями якомога більшу територію на дошці. Проте перемогти в «Го» доволі непросто, адже ходи супротивника прирахувати майже неможливо. У давнину в цю гру грали самураї. Вважалося, що вона допомагає розвивати стратегічні навички військовим. Через те, що дошка дуже велика, дуже багато варіантів ходів. Це не прораховується. Тобто кількість можливих позицій на дошці більша, ніж кількість атомів у видимій частині Всесвіту. Подобається антураж, хочеться мати дошку з цінних пород дерева і каміння натуральне. Семирічний Єгор ділиться враженнями, каже, від фестивалю у захваті. Мені подобалось, як стріляли з лука. Ще я бачив там мультфільм, ще я пив чай. Захід триватиме до 8 грудня, а надалі його планують зробити щорічним. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер.